На вашу точку зору, чи потрібно оприлюднювати, чи не відкриває це якісь дані для нашого ворога? Ну, я все ж таки дуже сподіваюся, що керівник Служби безпеки України зважував, що саме можна озвучити, що саме не можна. Крім того, історія, яку він розповів, явно теж, скажімо, не до кінця правдива, як мінімум. Тобто це частково саме красива історія для преси. Я дуже, звичайно, перепрошую. Я сам просто не дивився оригінал його виступу. Якщо дійсно, якщо ви правильно процитували про 21 тонну гексогена, то я дуже, ну, то це, вибачте мене, точно для чогось закидається. Ну, знаєте, я не експерт-підривник, не сапер, але, пробачте, ми всі бачили цей вибух, і, вибачте, 21 тонна, це виглядало б абсолютно інакше. А як це виглядало? Це багато чи це мало? Якщо ви більше розбираєтесь, то проясніть. Одна тонна гексогену, це б виглядало ззовні, ну, воно б нам з вами трохи нагадувало ядерний вибух. Це був би такий, як ви пам'ятаєте, в цьому старому фільмі «Біг Бадабум». А тут був такий нормальний, такий середньої сили вибух, насправді. Зверніть увагу, там згоріло від цього вибуху кілька автомобілів в радіусі пара десятків метрів. Пара десятків метрів, вибачте. І їх навіть не скинуло з моста, вони просто згоріли. Ну, от схоже, я спостерігав, наприклад, ну, сумна подія, пригадуєте, коли на перехресті Володимирської і бульвара Шевченка влучив Іскандер. От, і от була дуже схожа картина. Ну, так вибачте, бойова частина Іскандера, це, здається, 450 чи 500 кілограм. І от десь на вибух приблизно 500 кілограмової бомби, от воно приблизно тянуло. 21 тонна – це, вибачте, в 40 раз більше. Тому для чого дається саме ця інформація, я не знаю. Але, А давайте спробуємо подумати, давайте спробуємо розвинути, так? Це такий сигнал Російської Федерації, що ось ми в плівку і не те можемо замотати, і можемо дійсно в реальності замотати 21 тонну гексогену. Ну, може бути. Може це натяк на те, що взагалі-то така фура вміщає 21 тонну. І що ми цього разу були, скажімо, були дуже делікатними, а може бути гірше. Може бути. Ну, це питання не до мене. Давайте. Я ніколи не люблю коментувати, хто що мав на увазі. От спитайте в спікера, що він мав на увазі. Але сам той факт, що цю операцію зараз розкривають, ну, зокрема, свідчить про одну річ. Що абсолютно чітко розуміють, що повторити це вже неможливо. От якщо повторити саме таку операцію вже по-любому не можна, то чого б і не розповісти про діла давно минувших днів? А чому не можна повторити? Що нас зупиняє? Значить, ця інформація... Так, будь ласка. Це їм видніше, чому вони вважають, що це можна вже розкрити. Ну, просто якби вони сподівались це повторити, то точно би не розкривали. Ну, значить, вони щось знають про те, як помінялася охорона Кримського мосту після, власне, цієї операції. Що, ну, все ж таки не треба вважати росіян, ну, зовсім вже тупими. Вони вчаться на помилках. І цілком може бути, що вони дійсно унеможливили, що точно так вдруге вже не зробиш. Вдруге вже доведеться шукати якісь інші зовсім шляхи. Ну, і тому, відповідно, про ту історію вже можна похвалитися. Пане Євгене, чого очікувати від Російської Федерації? А яких дій, яких заяв, їхня реакція має бути якоюсь неминучою? Якщо це було оголошено, так, то певно заява на таку реакцію Малюка має бути неминучою і кволою? Не думаю. Справа в тому, що вони ж то одразу тоді заявили, що це саме наш теракт, і навіть називали саме СБУ. Тобто для них нічого не помінялось. Фактично просто підтвердили, що їхня версія подій відповідає дійсності. Тому, може, ніякої свіжої реакції може і не бути. Тим більше, для них та історія давно вже перекрита другою атакою на Керченський міст, яка їх мала налякати набагато більше. Саме тому, що тоді можна було списати на те, що перший раз. От не чекали. А коли після цього вони рапортували, от як після одної пропущеної операції, вони вже все-все-все зробили, щоб більше ніколи, а після цього опа, ну да, іншим способом, але так само цей же об'єкт ми дістаємо. От оце вже для них набагато більш серйозна історія. Що виявляється, ми не тільки вміємо машиною підривати, а виявляється, в нас і інші технології є. Так, ми це побачили, так, і по морським дронам, і по, ну, взагалі, і по іншим дронам. Чудово, сьогодні нам з вами, до речі, от якщо комусь не зрозуміло, то є така дуже корисна людина, називається Дмитрій Медведєв.
От колишній, пригадуєте, тимчасовий престолодержатель для Володимира Володимировича, нещастя їхнє алкоголічне. Так от, це їхнє алкоголічне нещастя сьогодні чудово виступило на цю тему, що єдиний варіант, який влаштовує Росію, це повне знищення української держави як явища. Що поки, в принципі, існує українська держава, Росія існувати не може. І якщо на знищення української держави піде десятиліття, значить треба десятиліття. Це сьогоднішня свіжа цитата, яка, по-моєму, все пояснює. Ну, ви знаєте, якщо почитати телеграм-канал Медведєва, то мені цікаво, на яку Нобелівську премію з літератури він претендує. Тому що його риторика, його повідомлень дуже сильно змінилася. Він там прямо поеми пише. Я у вас запитувала, пане Євгене... Слабоєму. От якщо, якби навіть по приколу раптом Нобелівський комітет вирішив дати Нобелівку з літератури саме російським пропагандонам, то все ж таки порівняно з Старіком Прохановим, порівняно з Дугіним, от порівняно навіть з Охлобистіним, ну, Медведка віддихає. Тобто, він навіть серед цих лузерів, він все одно лузер.